Учора Президент Зеленський оголосив про скасування традиційного військового параду до Дня Незалежності України. Прикро вражений таким рішенням, але чи буде парад, не їм вирішувати. Для патріотів України День Незалежності – головне свято, адже за самостійність і державність віддавали своє життя багато поколінь українців. Тисячі наших сучасників, кращих доньок і синів України, загинули за незалежність у новітній війні з імперською Росією, яка триває вже п'ятий рік. Щоб вшанувати безсмертний подвиг українських героїв, закликаю усіх, хто боровся і воював за волю України, учасників Революції Гідності, ветеранів російсько-української війни, волонтерів, військових, 24 серпня 2019 року вийти на Хрещатик і пройти парадом Незалежності головною вулицею держави. Беріть у свої руки бойові знамена, піднімайте прапори, з якими ми боронили Україну, під гаслом «Слава Україні» і під гімн «Зродились ми великої години». Я буду там разом з вами. До зустрічі на Хрещатику у День Незалежності України.